Попередити пошесть на Прикарпатті посилюють заходи безпеки, аби не допустити появи пташиного грипу. Задля цього навіть скликали засідання надзвичайної протиепізотичної комісії. Кажуть, небезпечний вірус знову повернувся до України. Кілька днів тому уперше за останні 3 роки його спалах зафіксували на Вінниччині. Через це на одному із тамтешніх агропідприємств довелося знищити понад 100 000 курей. Пташиний грип – це інфекційна хвороба, яка в більшості стосується птиці. І дуже заразна, від якої птиця гине. Основними переносчиками цієї хвороби є дикі тварини, як і дикі птиця, яка мігрує і переносить вірус. При безпосередньому контакті з захворюваною птицею цей вірус може передатися людині. Фахівці кажуть, грип на Вінниччину занесли дикі перелітні птахи. Франківщина теж у зоні ризику. Тож мешканцям районів, над якими пролягають пташині маршрути, наполегливо радять обмежити вигул домашньої птиці до завершення міграції. Обмеження вигулу домашньої птиці, щоб уникнути контакту з дикою перелітною та синантропною птицею, особливо на території районів, через які проходить міграційний шлях дикої перелітної. Це в нас відноситься Рогатинський, Галицький, Тисменецький, Тлумацький, Городенківський і Снятинський райони. Тобто йде по великих руслах річок. Нині працівники Держпродспоживслужби разом із представниками мисливських господарств обстежують водойми, моніторять на предмет загибелі птахів. Кожен випадок ретельно досліджують, а водночас закликають мешканців відповідально ставитися і до смерті птиці у приватних господарствах. Якщо загинула птиця, то не збирайте один мішок і кидайте там, можна сказати так грубим словом, якусь фосу чи сусідовий під паркан чи в ліс. А повідомте працівника, і ми маємо достатньо лабораторного обладнання, яке може ідентифікувати і провести відповідні дослідження і підтвердити або спростувати. Ми маємо попередити оці ризики. Відстежувати ситуацію на своїх територіях закликають і голів сільських рад та ОТГ. Про підозрілі випадки просять одразу повідомляти фахівців. Актуальні мобільні телефони розмістили на спеціальних листівках, які обіцяють роздати на місцях. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.